Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Це похоже на сівалку. Доброго здоров'я. Казали хлопці з сусіднього ряду, що тут кепки видають. Видають кепки, так. Да. Доброго дня. Я думаю, зайдемо. Не тільки кепки, сівалки видають. І мені сівалки. Я же так. Попрошу, да, серйозно. Я думаю, я говорю, если я хочу встретить Артема, надо приходить сюда, потому что доброе здоровье. Я знал, что он будет здесь. Артем, конечно, что интересного здесь? А, что тебя привело на этот именно не, ну, павильон? Приводит нас на эту выставку завжди одна цікавість и бажання хоть трошки відпочити хоть один день. А ця виставка знаменательна особливо тим, що тут представлена нашими колегами, для нас зроблена сівалка. Ось цей зразок. Вона це єдина в цьому зразку сівалка, зроблена персонально для нас. Це плод нашого сумісної праці майже рік. Ми познайомились вживу рік тому, підійшли, вірніше так, нас запросили, дуже хотіли, щоб ми були клієнтами заводу в плані Атрії, ну звичайно, стандартна комплектація Атрії. В принципі, як варіант, очень даже достойний, і ну, вона особо чимсь кардинально від всіх аналогів конкурентів, імпортних конкурентів, особливо не відрізняється. І ну, це нормально, стандартно, робочий варіант, все. Але наші умови, наше бачення і все інше, вона трохи не вписувалась. Нам не хотілося за деякі опції взагалі переплачувати. Нам хотілося бачити її під свої умови і під свої потреби. Так як ми господарство сімейного типу і у нас найманих робітників немає, трудимося переважно самі, то вона перш за все повинна бути зручна для нашого користування, щоб одна людина могла спокійно обслужити її вдома, сісти і поїхати в неспішному ритмі, вечірком там щось. Атрія 8АЛ. Що значить АЛ? Це питайте. Артем Лаврик. Артем Лаврик? Значить, слушай, це вже ми спитали, а проблемно щось змінити в конструкції, тому що ну, завжди хочеться чогось етакого, ліпшого. І саме головне в цій всій ситуації не те, що ми там запропонували або хтось інший, а саме головне це бажання самого колективу «Ремсинтезу» іменно до розвитку новацій, до пошуку нових ідей, нових підходів, нового. Вони шукають нового. Ну, саме цікаве те, що вони готові це вирішити, так? Вони відповіли, навіть не думаючи. Це не проблема. Для багатьох це велика проблема. Вони кажуть, ні, це не проблема. Це не проблема, ми можемо це зробити, можемо обсудити. Давайте побалакаємо, давайте познайомимося ближче, приїдьте на завод, походимо, подивимося і подумаємо, що ми можемо зробити. Спочатку це була версія взагалі спрощена до немогу. Самий дешевий, самий доступний варіант, який спрощав її почти в половину. Тобто навіть приводи механіки, вони і то були половину спрощені до одного на всю, бо привід сухих міндобрив нам по факту і не нужен. Знаєте чого? Це тенденція не нова і це все вже обговарювалося, доказано не один раз про ефективність одночасного посіву з сухими добривами. Ми цього не використовуємо давно і нам переплачувати за окремі сашники, які в тому числі роблять не такий акуратний качество посіва. Тобто, тут явно уступки, компроміси. Заради чого? Заради конкурентів насінню нам це не потрібно було. Тому ми побажали його убрати взагалі. Так як його немає, то і брус не нужен. Це теж якоби спрощує все це. Но саме головна проблема, з якою ми сталкуємося, це як доставити сівалку одній людині до поля самому. Тобто це треба, щоб хтось допомагав пальці переставляти, переключати, там десь дишло відкладати і все остальне.
Мы предложили, то есть тут нічого по суті нового кардинально немає. Тут все те, що мировий ринок уже має. Тільки воно скомпоновано удачні варіанти в одному лице. Вона зробила складуючись? Да, вона складається до транспортних розмірів. Да, рівна стійкість, тільки у нас займає дорожній просвіт. А трактор Супаспарк. Трактор Супаспарк якраз буквально сантиметрів 15 виступає за габарит. То есть 3 метра чи більше? 3 з копійками. Вона пройде по любой дороге, так? Да? Вона пройде будь-де проходить, то есть всі габарити соблюдені, щоб вона легко пройшла скрізь. Я переб'ю Артема, вона навіть сюди на виставку, вона приїхала, ми її притягнули трактором, взяли трактор, вона їхала, є відео, коли вона їхала по Мурманській, заїхала, розложили її тут, то есть кран не використовувався, вже транспортне це такий один з плюсів, саме, мабуть, краще те, що сівалка ця слажується. Ще один плюс того, що вона, ні, те, що вона мобільна, зручна, це великий плюс. Новаторство іменно цієї, кажете, теплоринку є багато представників, той же самий John Deere, той же самий Ватерштадт. І ще можна штук 5 перечислити бігло спішно, але відрізняє від всіх цих модифікацій дуже надійна конструкція. Зацініть оцей вузол. Він позаімствован сама ідея з оружейного строєння, з приєднання ствольної частини до казенної частини. Оці моменти виключають повністю, вона і знизу так само, виключає повністю розхитування, тобто це дуже надійний повинен бути вузол. Мало хто похвастається із виробників наявністю в місці складання подшипникового вузла, самого натурального, 100% подшипникового вузла. Не просто втулка, яка со временем розіб'ється. Інженерний відділ позвонив, каже, ну ми зробили, як ви думаєте, ну там перемовини по саме цьому вузлу впродовж там, я знаю, та швидко доволі, 3-4 дня, варіанти роздивились, ми зробили. Можете приїхати на полі хоч 100 раз, складати, розкладати, граючи. В розкритому вигляді це має отакий от вигляд, це оці елементи, які іменно представлені, і треба запатентувати їх, вони іменно на ці модифікації представлені. Більше ніхто такого не робив. Це ребра, які повністю себе повторяють і є аналогом казенної частини рушниці. І роблять неможливим практично розшатування, тобто це з'єднання є дуже стабільним. Саме таке рішення ви десь бачили, чи це з голови прийшло? Прикатки? Ні, це стандартна практика в НАТО. Ідея з розкладною рамою, ще раз повторюсь, дуже класна. Ми за неї зразу поняли, що за нею майбутнє. Це розвиток, шаг вперед, а такої сівалки, замість вітчизняні виробники, ніхто не запропонував. Тобто ми тут перші. Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.